Слава Україні, товариство! Сьогодні в нашому батальйоні гості. До нас приїхала народний депутат України від «Свободи», від Івано-Франківська, Оксана Савчук. Хочу нагадати, що для нашого батальйону громада Прикарпаття, зокрема Франківського ОТГ, дуже багато допомагає. І цього разу Оксана також привезла нам багато дронів і всяких смаколиків від прикарпатських господинь. Ось дивіться, пампухи, які ми традиційно робимо на йорданські свята з рожею. Пампухи з рожею, у нас тут так кажуть. Являється, Оксана їх сама пекла, а ще є пампухи з мармулядою. Так що ми тут все будемо сьогодні ласувати. Наші бійці прийдуть якраз з позиції, і от вони будуть мати такі смаколики. Ну, але, власне, вже так традиційно ми зібралися тут для того, щоб поговорити про те, що робиться сьогодні в країні, про стан справ в українському парламенті, ті нові законодавчі ініціативи, які зараз обговорюються у Верховній Раді, адже військові, які на передовій, вони фактично мають також свою думку, і ця думка в українському суспільстві є вагомою. Хочемо поговорити про ті тенденції, які зараз запускаються, що, мовляв, давайте, вже всі змучилися від війни. Та ми дійсно змучилися від війни, але якби тенденція така, йдемо, домовляємося з Путіним, з тим пойлом, домовляємося, все, що він там хоче, давайте все йому повіддаємо. Отже, от ті такі нюанси і моменти для Оксани, як для представника українського парламенту, було би цікаво знати, що думають військові, що думають бійці безпосередньо з передової. Ну, от, власне, така наша сьогоднішня мета. Оксанко, ми тобі всі дуже дякуємо за все те, що ти для нас вже зробила і що зараз привезла. Ну і хочу почути твоє слово. Не, ви знаєте, я коли не приїду на запорізький напрям, завжди перед тим відбуваються якісь мега круті події в суспільстві. Спочатку я приїхала до вас, то, що була велика новосілка, і там ми говорили, якраз ми прийняли закон про мобілізацію, і всі боялися, народні депутати, кудись виїжджати. Ну, ми приїхали, бо ми не боялися, і ми тоді багато говорили, до речі, на цю тему, пам'ятаєте, мобілізація чи ротація, і якщо ви були підготовлені ті законопроекти, що ми з вами говорили про ротацію, наприклад, 3 місяці, що військовий, він має рік, він знає, що рік закінчується, він має однозначно 3 місяці. Він може їх дати зараз 3 місяці, а може їх поділити. І ці, ну, і, тобто ми такі речі пропонували, було цікаво. А зараз, ви знаєте, що в нас відбулося в країні, ну, в країні що відбувається? В країні продовжується війна, але історія, яка наклалася з тим, що дехто там поїхав говорити з Путіним, тут прилітає ракета в Охматит, тут всі одночасно починають говорити, що треба щось домовлятися, треба щось говорити. І я вам скажу, що я спочатку думала, що це, ну, що це не працює на людей, що ми за 2,5 роки, за 3, зрештою, навчилися фільтрувати. Але це неправда. Тому що позавчора досить такі, я б мовила б сказала, досить такі свідомі люди, до мене 2 людини позвонили, спиталися, ну що там чути, буде якесь перемир'я вже весною, перепрошую, осінню. І я зрозуміла, що такі речі працюють далі, насправді. Ну, це з різними пов'язано. Просто люди собі навіть не усвідомлюють того, що будь-яке перемир'я, воно є вигідно в першу чергу для Путіна. Тому що він використає цей час для того, щоб зняти санкції економічні або посилити себе, щоб отримати ще більше союзників на міжнародній арені, в першу чергу в економічному плані. От остання зустріч з керівництвом потужної, економічно потужної країни, як Індія, Бразилія, це Китай, це Північна Корея, не будемо говорити про їхні потуги, але зброї в них там ціла купа, і в результаті ми маємо розуміти, що ми то всі змучилися, ми то всі хочемо додому, ми то всі хочемо до наших сімей, але ми прекрасно усвідомлюємо і розуміємо, що поки не буде розвалена Московія, поки та імперія не розпадеться на 20-30 менших держав,
поки буде існувати вона як така, то чи буде Путін, чи здохне він, чи там прийде хтось інший, чи буде якесь інше політичне керівництво, яке буде вести і продовжувати цю лінію, цю тенденцію, то у нас будуть постійні проблеми, у нас буде постійна загроза. Ну а чим більше часу він зможе передихати, то це буде гірше для нас в майбутньому. І, власне, от люди, які в цивільному житті, вони того не усвідомлюють собі. А ті, які тут безпосередньо на фронті, безпосередньо на передовій, вони прекрасно розуміють оту всю тенденцію, яка відбувається. І хочу наголосити, що, звісно, це дуже активно підтримується руським ІПСО. І це помітно, по яких каналах воно поширюється. Ми бачимо якісь блогери, які починають це продовжувати, підхоплювати оту всю історію. Але є й багато корисних ідіотів, які навіть не розуміючи, що вони, скажімо, підспівують Москві, нібито висловлюють свою думку, абсолютно не будучи компетентними ні в міжнародній політиці, ні, зрештою, в, скажімо, в військових справах. Я вважаю, що люди повинні все ж таки вчити історію, історію свого народу, своєї нації, і саме коригуватися в неї. Будеш добре знати історію свого народу, і ти будеш знати, що тебе чекає в майбутньому. Про твої сусіди, що від них чекати, і як тому чи іншому. Коли ми дивилися там, як вони могли пустити ракету в дітей, так? А скажіть, будь ласка, коли наші сім'ї, от, наприклад, я з родини вивезених у собі, як було? Всіх запихали в телятники, і були сім'ї з малесенькими грудними дітьми. І якщо діточки маленькі по дорозі вмирали, їх просто викидали з вікна на двір, просто от поїзд навіть не зупинявся. Їхні тіла цих немовляток викидали. Це факти. Якщо помирали старі, зупинялися на найближчій зупинці, витягали всіх, хто, на жаль, не міг перенести цю дорогу, кидали один на один, і поїзд їхав далі. Що змінилося? Насправді, нічого не змінилося. Я також можу це підтвердити, про що Оксана розказує. Багато хто це забув. Та, і про, зокрема, я перепрошую, про, зокрема, про свою маму я можу розказати. Коли моїй мамі було 4 роки, то до них до хати прийшли отакі бойкі солдатики, ті, яких ми тут зустрічаємо, і часом в полон беремо і спілкуємося з ними, з красною звіздою во лбу. І була моя мама 4-річна, її сестра 5-річна і брат 7-річний. І були разом з бабусею. Отой бравий солдат, про який говорять, що руська армія ж не може проти дітей воювати. Це тепер вони розказують, але тоді була та сама ситуація. Старуха, собирайся, 10 хвилин їм дав. І мама моя пам'ятає той приклад, коли бабуся взяла баняк, ну чи слоїк, тобто, як то? Що? Слоїк це по-нашому, а банку, банка, 3-літрову банку молока взяла, і перед тим, як залазити в ту вантажну машину, поставила на землю, то той бравий солдат з красною звіздою во лбу копнув і розлив то молоко. Тобто стара жінка з трьома дітьми, 4, 5 і 7 років, відвезли, їхній матері сказали, тобто моїй бабці сказали, що дітей пороздавали в дєтдомі, і вже аж на Сибірі, в Томській області зустрілися. І отакі історії мама також пам'ятає і розказувала, що хто помирав в вагонах в тих телятниках, то їх викидали. Та сама ситуація, точно так само себе поводить окупант, агресор, московит зараз і в тій війні проти України. Тоді не було Путіна. До речі, якщо хтось думає, що справа в Путіна. Але, на жаль, бачите, суспільство на сьогоднішній день цього або ж не хоче знати, або ж просто... Я не знаю, як це назвати. Всі змучилися в сучасному світі. Змучилися? Типу кажуть, ми змучилися від війни, ми хочемо миру. Він, на жаль, не розуміє, що таке війна. Я можу дивимось, як там гуляють. Я можу додати оце цим тим людям, які не хочуть зараз іти і захищати свою землю і там дивляться у бік там Європи, якби туди з'їхати. Повірте, будь ласка, не дай Боже, прийде сюди ступнеться наволоч, і ви не
будете захищати свою землю, ви потім будете захищати їхні інтереси. Тобто ви все одно будете мобілізовані, але вже будете мобілізовані не Україною, а Росією. Московією. Московією. І все, ви тоді підете і на м'ясо. І вони не будуть такі лояльні. І не буде ніхто лояльний. Давайте ми Артуру дамо слово, бо Артур зараз має їхати на звіт до командира батальйону. Артуре, є от ваша думка про власне таку тенденцію, такі розмови, про змученість, про те, що треба йти на якісь мирні переговори і таке інше. Моя тенденція дуже проста людям, всім чоловікам в першу чергу. І потрібно усвідомити і понять, що в будь-якому випадку всі будуть захищати і всі будуть воювати по тій причині, що, на жаль, як на даний момент бойові дії. На даний момент, як вони виглядають, то це війна затяжна, важка, кровопролитна, на жаль. Тому всі повинні і готуватись, і навчатись, і розуміти, хто де хотів би служити. Наприклад, можу сказати так, у нас є такі приклади, коли люди дзвонять, кажуть, я буду через 3-4 місяці мобілізуватись, я закрию зараз всі справи, увольняюсь з роботи, можна буде попасти до вас. Ми завжди чекаємо. А ті, хто сидить заморений, чекає, думає, як втікти через який кордон румунський, коли там договоряться, думає, області. Що його, на жаль, це не коснеться, коснеться. Просто потім буде вже пізно. Просто-напросто. Ну, звертаюся опять же до історії, коли була деокупована Україна, 43-ті роки, і просто зібрали все мирне населення, яке не мобілізувалось до армії, а яке просто знаходилось в окупації, вони пішли воювати як чорна піхота. От і все. Що зробили з тими, що... хто ЛНР, ДНР? ЛНР, ДНР, будь ласка. А як Жуков? У 22-му році мобілізував селян на Дніпрянщини, це Полтавська, Черкаська. Ну, це період. 2 мільйони людей і їх втопив в Дніпрі. Тому що це для них це було просто м'ясо. То було м'ясо. Чорна піхота. На жаль, це так. Просто мені здається, що нам треба кожному сказати, що 18 липня нічого не закінчиться. Що це буде і 19 липня, і 20. Просто розумієте, дуже у страха великі очі. І коли з кожної там. З кожного всі говорять, так, до 18-го ви повинні оновити, потім вас будуть. Треба просто спокійніше, мені здається, це все людей трохи і накручують за мої, насправді. Я нікого не хочу там вигороджувати, я розумію це. Я просто кажу, що у нас створюють ще дуже багато цих інформприводів, коли людину застрахають. Тобто вони показують це служіння в армії, що це щось таке дуже, мені здається, страшне, правда? Ну, ти вам як виглядає? З того, що нагнітають це все. Страшне, непопулярне, немодне. От дивіться, я дивлюся, що на вас. Ви такі молоді, гарні, красиві, сучасні, популярні. Бачите, ви в армії. Я вам ще хочу додати такий момент, не самий, скажімо так, приємний з приводу, як ви кажете, за мобілізацію, ще додати те, що хотів би. Людям потрібно, перше, це більше говорити правду, я не людям, а владі. Ну, тобто, влада повинна людям більше говорити. Ну, так, як воно є, і військово, і політично. Що, к сожалению, так, а не сухі якісь малюнки на діпстейті, я можу додати, я в Дніпрі там заходив на свою стару роботу, і чоловік приходить в офіс, там 8 ранку, двигає мишку, і в нього на заставці, в нього відкритий діпстейт. І він дивиться, що помінялось, щоб ви розуміли. До речі, Артур, ну розкажіть, ви з Дніпра і до війни ви були? Був геодезистом. Геодезистом? Да. Олександр? Я був пасічником. Пасічником. Де? Тут де? В Дніпрі? В Дніпрі. Де в Дніпрі? На виробництві працював. В Дніпрі? В Дніпрі. Професор? Був торгашем, а до того викладачем. Де? Викладач. В Кривому Розі, викладачем історії. То вам є про що розказати. От, власне, щоб товариство, це для вас якби приклад, що тут якраз зібралися люди, які захищають нашу країну на Південному фронті, це є Запорізький напрямок, які в цивільному житті вони
обіймали різні посади. Це не є кадрові військові. Хоча, звісно, що в нас є частина кадрових військових, але в основному це є от такі самі прості люди, як і ви. Крім я того, хочу сказати, що це Олег Тягнибок. Він до війни був лідером партії, зараз так. Він партію керую, але не зовсім. Ні, коли війна. Політика буде після, в політично-партійна діяльність, звісно, що буде після перемоги нашої великої, і обов'язково українські патріоти, українські націоналісти будуть представлені в парламенті, у владі. Тому що, як то кажуть, ситуація і час розставив всі крапки над «і». Так що, от бачите, різні люди. І ще я хочу вам сказати, що ось всі тут присутні, уявляйте собі, зараз почалася вступна кампанія в різні виші, і от усі тут присутні подали документи до Запорізького національного університету на різні спеціальності: фінанси, управління персоналом, кібернетика, маркетинг, або на бакалаврат, хто не має вищої освіти, або навіть на магістратуру. Ви, по-моєму, маєте навіть дві вищі освіти, так то, але все одно, але також ви подали документи, і ви уявляєте, тобто, що це буде без відриву від служби, це є нові методи навчання, як система МОДУ. Так що отака ситуація. Бачите, якби життя продовжується, і наші військові думають про завтрашній день, про те, що вони будуть робити вже після перемоги в цивільному житті. Але ту перемогу треба здобути. А щоб здобути цю перемогу, товариство, потрібно бути нам всім разом. Як це було, нація була єдина на початку широкомасштабного вторгнення. Коли усвідомили всі, що йде ворог, він нас буде знищувати, і коли ми разом, ми непереможні. Зараз ворог починає закидувати різні контроверсійні теми, щоб розділити суспільство. І на превеликий жаль, багато хто, навіть не розуміючи, що грає на руку ворогові, підхоплює ці теми. Але ми маємо бути разом, що Збройні Сили України, що український тил, заради нашої майбутньої великої перемоги. Не все так погано, але є... Воно, знаєте, як перехідний етап. Ми зверху, знаєте, інколи нам знову, ми коли починаємо щось досягати, трошечки заспокоїмося, щось втрачаємо, потім знову мобілізуємося, бо в нас нема виходу. Наприклад, там ми здобули те, що от реально за день зібрали купу грошей, наприклад, на відновлення лікарні. Хоча інколи от в Україні, напевно, є такі події, коли люди піднімаються заради все ж таки дітей, заради майбутнього, з'являється ця от мотивація. Але я хотів би додати, щоб не було таких приводів збирати кошти, треба було би мобілізуватися раніше трішки і додавити того ворога ще. Мобілізуватися, навчитися. І піднялися. Мобілізуватися, навчитися. А нам треба постійно стриматися. Знаєте, як це? Ми постійно, латаємо сорочку. Замість того, щоб фактично виготовити нову. Ми постійно ті дзюрки латаємо. Воно розходиться і розходиться. І таких ахмадєтів, не дай Бог, але воно ще може бути і багато. Тому що там же шалені люди з хворою психікою на північ від нашого кордону. Насправді, так, вони просто хочуть нас залякати своїми реклами. Вони хочуть націю знищити? Так, знищити. Все йде до того. Дюк, розкажи, ще Дюк щось нам має розказати. Розказати, а про мобілізацію цікаву річ хочу розказати. Так, у нас підрозділ. Ви розкажете. Я думаю, що ви розкажете про дрони. Саме дрони привезли, я думаю, що ви про дрони. То ж таке, то всі розказують про дрони. А про те, що у нас три дівчинки працюють і служать, то дуже цікаво. Тому що я не розумію, чому хлопці тікають, а дівчинки йдуть самі. Причому дівчата 19 років, тобто вони ніяк не підлягають мобілізації, зовсім нікуди. Є перелік спеціальностей, коли жінки зобов'язані стати на облік у воєнкомат і ТЦК, і це треба зробити обов'язково, то не значить, що вас будуть мобілізувати. А мобілізація жінок, чи ті, які якраз мають ті спеціальності, чи інші, які просто хочуть бути військовими, тільки за доброю волею. Тобто, Що 19... І як на рахунок гендеру? У нас немає гендеру. Всі рівні. Всі рівні, ми всі воїни. Всі рівні, але жінки добровільні. А у нас всі добровільні. Але всі вільні, але в нас гендеру нема, так? Нема. Вичеркнули його, стели. Нема нічого. Слава Богу, я можу сказати, що вчаться дівчата гораздо краще, ніж хлопці.
і вони дуже такі схильні піти, навіть якщо дронів нема, то і рукопашні. Ви своїми словами принижуєте мужчин. Ми не принижуємо, я кажу, де вони? Я хочу сказати, де вони? Тому приходить один хлопець і три дівчинки. Я розумію, що повинно бути навпаки. Три хлопця, ну, напевно, одна дівчинка прийти. А в нас якось так перевернуто все. Може, після нашої розмови хтось прийде? Ну, якщо сорому додається, то може... Ну, скажіть, що ви є у взводі, ви є пілотом. Так, я був пілотом і зараз займаю посаду головного сержанта. Все одно, коли треба, літаєте? Так, обов'язково. А скільки років ви любите і робите? Ну, спочатку ви не з 21. А, з 22, так? Воно саме прийшло. Одна з новин, що в цьому взводі є створений вже відділ наземних роботів. Іноземних роботів відділ. Так що це війна вже інша. Це вже інша війна. Це вже війна роботів, війна дронів. Але на превеликий жаль і технології, але на превеликий жаль гинуть кращі з кращих, гинуть українці. Так. Друже професор, ще ви щось розкажіть з вашої точки зору про ту проблематику, яку ми підняли. А щось нам, як це? Що би ви хотіли від українського парламенту? Скоріше, я хотів би загалом від держави, як викладач в історії в майбутньому, я дивився, що і раніше мало якось популяризувалась історія і України, і в цілому. Я коли викладав, у мене був там 6 клас та 11. 6 клас ще якось можна було щось їм так зацікавити. То 11 клас зі всього класу було всього дві людини, які чимось цікавились. І один з них одразу казав, я тільки закінчую школу, і одразу в Європу. Інша, в неї там якісь родичі на Рашці були. Я одразу в Росію школу, там мені все було добре. А всі інші, вони ну, взагалі нічого не хотіли. Звичайно, таке покоління і не захоче не воювати, і нічого не потрібно. Тобто хотілося б, щоб більше вкладалось в історію, в культуру, пропагандувалась національна якась ідея. І тоді б більше було б воїнів, а так, та це не моя війна, ну, нафіг воно мені треба. Та ну як не тут? Якщо б ти вчив би історію, то розумів би, що та війна вже багато століття. Так. І це твоя війна, і ми повинні її зараз завершити, а не залишати наші нащадки. Нам дали такий так, шанс, Господь нам дав шанс, щоб наше покоління завершило ту війну. Ви знаєте, ви мені нагадали один законопроект, який ми зареєстрували, про право наступництва України від Української Народної Республіки, де історично ми доводимо про те, що в нас зараз в серпні в нас буде не День Незалежності, а День відновлення Незалежності України, тому що Незалежність в нас проголосована 4-м універсалом, коли була Українська Народна Республіка, і фактично вже коли сталася, яка потім Українська Народна Республіка, яка діяла за кордоном у підпіллі, коли Україна отримала вже у 91-му році незалежності, у 92-му Михайло Пловюк її якби офіційно передав як правонаступник. Клейноди передавав президентський, Кравчуку, пам'ятаєте тоді? І коли ми підготували повну історичну довідку наших хлопців зі свободи, ми підготували законопроект. І насправді для України, я вважаю, такі ключові законопроекти, вони дуже стратегічно важливі. Злякалися цей парламент цього закону, вони були просто вражені, вони боялися його розглядати спочатку на засіданні. Чого боятися? Це навпаки наш плюс. Так, в тому то і справа, що ну, таке враження, що не хочемо саме... Поляки, дивіться, поляки після розвалу Австро-Угорської імперії створили свою державу, і вони зараз святкують 106 років. Фіни святкують 106 років, чехи святкують 106 років, мадяри святкують 106 років своєї державності. А ми, ну от чомусь в нас той комплекс, що ми не можемо усвідомити. Хоча насправді Україна як держава, можна сказати, вона започатковувалася багато тисяч років тому назад. Ще там в часи княжої доби, і можна ще й раніше говорити про скіфську державу і таке інше. Але це є наша історія, їй не треба соромитися. Ви зверніть увагу, ворог що робить? Що робить цей Пуйло? Він якраз зараз питання історії ставить на рівні з економікою і з військовою справою.
Інша справа, що вони все крадуть. Вони крадуть, вкрали назву, вкрали територію, вкрали мову, вкрали прапор. Вони все крадуть. Наші... Вони обріхують, вони маніпулюють історію. Але він це втовкмачує голови своїм громадянам, що мовляв про Велику Росію. Так. І вони вірять в ту брехню. Але це що значить? Це значить, що питання історії, дуже питання важливо. Вчорашнього дня дуже важливе, бо без знання, без віри у вчорашній день і без пошани своїх предків в тебе немає майбутнього. Нація не має завтрашнього дня, якщо вона не знає своєї історії. Можна, і на їхньому прикладі це можна. Можна порівняти це з будівництвом. Якщо ти фундамент нормально не вкладеш, то це знання історії. То будинок не простий. То... Якби прийняли б, що ми правонаступники ЛНР, щоб закрили рота всім тим наративом, що там Ленін це здав Україну. Вони одразу відпали. Політична воля. Ви знаєте, три тижні тому була в Херсоні, і мені показали хлопці склад, він зараз як доказ СБУ його тримає. Там вже були завезені книжки, наші діти з 1 вересня в Херсоні мали навчатися. З 1 по 11 клас, новісінькі підручники, все дуже глянцево москалі надрукували на російській мові. Вже з 1 класу їм вже закладали те, що є там велика Росія, більше нічого нема. А потім після того в них історія написана так, що взагалі на карті навіть Україна як така не позначена. Київ як просто позначений, і вони трактують, що Київ – це частина великого руського міра. Розумієте? І на це вони мають гроші, і на це вони тратять. Вони собі попідготовлювали кожен клас новесенький російський прапор, який мав стояти на флешточечку. Все стояло підготовлене, поскладене. Тобто ми маємо просто зрозуміти, що коли ми кажемо, що нам американці дадуть гроші, щоб ми підручники дітям надрукували, і потім дивуємося, як ми кажете, хлопчики і ті дівчата. Тобто, насправді, дуже питання стратегічне. Нація, вона сильна, коли вона має сильну освіту, коли вона просто, насправді, це розуміє. Тому так. Ну, на тій оптимістичній ноті, Санко, будемо тобі ще раз дякувати за те, що опікуєшся разом з і міським головою Франківська Русланом Марцинковим і мешканцями Прикарпаття, від імені яких ви нам допомагаєте. Нашим підрозділом, нашим батальйоном, ми вам за це дуже вдячні. Є конкретні результати. Я хочу, до речі, шановні прикарпатці, сказати, що тими дронами камікадзе, які ми від вас отримуємо, вже знищений не один десяток, а може й не одна сотня ворогів московитів, окупантів і їхньої техніки. Саме тими дронами. Так що ми вам дуже дякуємо, і ми прекрасно усвідомлюємо і розуміємо, що окрім військової справи є ще дуже важливі стратегічні питання. Питання державотворення, питання усвідомлення нації, хто ми є, заради чого ми живемо, питання освіти, навчання наших дітей і розуміння того, що ми є громадяни тої держави, у нас є і свої права, є і обов'язки, і є історична тяглість. Оксаночка, дуже тобі дякуємо за твій візит. Я рада познайомитися ще з новою групою людей. Кожен раз приїжджаю, все більше друзів з'являється. Мені дуже приємно. Це прекрасно. Як то до наступних зустрічей. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! Москва впаде. Ой, впаде і сильно. Файно.